До створення нового муралу в місті вперше приєдналася Вікторія. Про захід жінка дізналася від подруги. Цим случайно з ним розговорилися, вона говорить, що абсолютно безплатно, приходи, просто потрібні свободні руки, допомога. Ну, звісно, захотілося теж прийти. Тут цікаво і прикольно, і активність така, і з людьми новими познайомилася цікавою. Так що, сподіваюся, що будуть мероприятия, і хотілося б ще присутствувати. До заходу долучилася Ніна Луценко. Каже, попередньо дізналася історію картини. Вона написана була в 1910 році на замовлення російського мецената Щукіна. І коли її Матіс намалював, то вона була визначена як скандальна, бо на ньому, на цій картині намальовані оголені жінки. Але ж Матіс малював її як символ 20-го століття, і Щукін від неї відмовився, саме цікаве, бо вона була скандальна. І вона залишилась в Ермітажі, тепер вона в Ермітажі. Організаторка заходу та художниця Альона Волошина розповіла, як вони обирають картини для проєкту «Музей на стінах міста». Залучаємо до цього людей також, обираємо картини і стіни для цього. Картини вибираємо, я зазвичай їх шукаю по принципу, щоб як найбільш відомі, скажімо так, і найбільш різних напрямків. Найбільш популярні представники своїх напрямків, ось так. Тобто тут немає якоїсь такої логічної послідовності, це більше от по зіркові люди свого часу, мабуть, так. Раніше художники разом з місцевими жителями намалювали мурал на будівлі, яка належить до пам'яток архітектури. Співорганізатор заходу Дмитро Волошин розповів, що зараз ситуація вирішена. Ми чомусь завжди питаємо, домовляємося, беремо дозвіл, а в цей побачили будинок, який трошечки був занедбаний. Ми вирішили його розмалювати, щоб якось цікавіше було. Намалювали, а потім виявилося, що це не можна було робити. Ми поспілкувалися з адміністрацією, сказали, що таке робити не можна. Тепер ми з ними взаємодіємо, беремо дозволи, обговорюємо. Все закінчилось непогано. Загалом, за словами Альони Волошиної, у місті вони створили вже понад 20 муралів. За проєктом «Музей на стінах міста» – це 7-й мурал. Планується ще 2. Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.